Всім доброго дня, вітаю вас на каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже смачним печивом, рецепт моєї мами, яка готувала мені дане печиво в дитинстві. Воно дуже смачне, дуже ніжне і водночас готується дуже просто та швидко. В посудині ми змішуємо вершкове масло розтоплене. Додаємо одне яйце, цукор, все гарно перемішуємо. Друзі, також нагадую, що на каналі ви знайдете не тільки смачні рецепти, а й багато корисних лайфхаків. Тому всіх запрошую, будь ласка, підписуємося. Додаємо молоко та все гарно розмішуємо в однорідну масу. До борошна, вже просіяного, ми додаємо одну чайну ложку розбушувача. Та відправляємо наше борошно до наших решта інгредієнтів. Перемішуємо та замішуємо тісто. Тісто довго ми не вимішуємо, воно має бути еластичне і не липнути до рук. Ось таке гарне тісто в нас вийшло. Тісто ми відправляємо в холодильник на півгодини. Пройшло в нас півгодини. Ми наше тісто будемо зараз розкатувати на пергаментному папері. Та формуємо наше печиво. Так, запікаємо ми в духовці при 180 градусів плюс-мінус 15-20 хвилин. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!